Серія вибухів пролунала у тимчасово окупованому Мелітополі близько 8 ранку. Як повідомив міський голова Іван Федоров, в ефірі телемарафону «Єдині новини» зруйновано будівлю, що була захоплена російськими військовими. В захопленому приміщенні технічної школи та вузу розміщуються як казарми, так і будівля, де знаходиться адміністрація їхньої спецслужби МГБ, так звана. Тож сьогодні зранку в 8.15 ранку саме в цих двох будівлях і пролунали вибухи. Там був гуртожиток, де проживали російські військові. Там було офісне приміщення, де безпосередньо проходили службу керівництва російської МГБ. Очевидці, місцеві мешканці бачили, як просто в спідній білизні вибігали з цього гуртожитку російські військові. І трохи згодом ми будемо розуміти, які чітко втрати поніс ворог.